Сьогодні у Мукачеві прощалися з чудовою людиною та хоробрим захисником України. Роман Жук загинув, боронячи нашу державу. Чоловік був громадським активістом та волонтером. Мукачевці знають його як позитивну і сильну духом людину. Протягом своєї довоєнної діяльності Роман закарбував у фотографіях чимало усмішок та щирих емоцій, адже працював фотографом. Роман Степанович Жук народився 13 серпня 1987 року. Пішов добровольцем захищати Україну у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Він був солдатом, розвідником артилерійського взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік загинув 26 травня, мужньо захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Сьогодні ми провадимо чином похорона в дорогу до Небесного Отця, нашого дорогого воїна Романа. Роман показував приклад для кожного із нас, адже був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Незважаючи ні на що, він прагнув подарувати своїм дітям мирне небо над головою та можливість жити у вільній, незалежній державі. Його не лякали труднощі та невдачі, адже світла душа та віра в краще завжди вказували правильний шлях. Сьогодні рідні, друзі та всі ті, хто знав Романа, прийшли до храму у вишиваних сорочках та з квітами. Вони моляться до Господа та згадують тільки найкращі моменти, які подарувала їм ця життєрадісна та щира людина. Він не завжди залишиться в серцях людей, які його знали та любили. Романа завжди пам'ятатимуть як світлу, розумну і креативну постать, адже все його життя було покликанням допомагати людям. Пам'ять про полеглих бійців – це наш біль і наша гордість за те, що мали честь жити з ними в одній країні. На прикладі їхніх героїчних вчинків будуть виховуватися багато поколінь українців – відважних, гордих, сміливих, вільних і щасливих мешканців незалежної країни, заради квітучого майбутнього якої патріоти віддали своє життя. Герої не умирають, вони вічно житимуть у наших серцях.